триває збір пшениці. Цього сезону зернові на Черкащині вродили, попри погодні випробування. Йдуть опади великі, колосок уже тяжкий, достиг, набирається вологи, плюс вітер, і воно його місцями виложує, де більші пориви вітру були. Тепло не витримує, і воно вилягає. Трошки нам ускладнює роботу. Володимир 20 років працює на комбайні. Робочий день починається на світанку і триває часом до заходу сонця. Полегшує усі процеси сучасна техніка. Є і конденсування, і автопілот, за яким можна, ну, полегшує роботу оператора на даний момент, набагато легше працювати, і також можна більш виробляти, робити більше наробіток, більше гектарів, якість, менше втрат. Нині на полях Черкащини вже збирають озиму пшеницю та ріпак. Стартують роботи на полях ячменю та гороху. Зберігають аграрії українські традиції. Щоб жнива були вдалими, проводять зажинки – свято формування першого снопа, які багато років тому зрізають його серпом. Береться у руку пучка жнива, крепко тримаємо і серпом, щоб воно зрізалося. А потім кладемо. Перший сніп для українців завжди був символом. Зберігався він у коморі, потім на семена, коли засівали знову поле, вимолотили трохи із нього зерна, а решта, як дідок, зберігався до Різдва. І от на Різдво тоді заносили його в хату, ставили на покуті, виминали кілька зернят для куті, а весною вже потім цей сніп домолочували, обмолочували, ну і палили його. У сучасних аграріїв свої випробування. Це вже другі жнива під час повномасштабного вторгнення. І попри всі складнощі, кажуть, врожаї радують. Саме головне – це те, що ми маємо продовольчу пшеницю. Другий, третій клас. Тобто ми не фураж, у нас буде пшениця з високими хлібопекарськими якостями. Це говорить про те, що хліб не має дорожчати в будь-якому випадку, бо пшениця якісна і класна. Найактуальнішою проблемою є збут зібраної продукції через скасовану ворогом зернову угоду. Наразі наші мудрі аграрії заздалегідь підготувались і до цих викликів. Досить багато агропідприємств добудували додаткові зерносховища. Загальна кількість добудованих зерносховищ у нас під 100 тисяч тонн, що теж дає міцність для того, щоб було де зберігати до моменту, в тому числі, експорту зернової продукції. На Черкащині обробили вже 9 тисяч гектарів полів, а загалом в області засіяно 1 мільйон 200 тисяч гектарів. Найбільше кукурудзи, соняшника, озимої пшениці та сої. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».